За цю приспівку під час матчу Україна-Північна Македонія у Бухаресті хочуть покарати українських футбольних фанатів. Депутат Російської Держдуми Павло Свіщев закликав УЄФА заборонити українським фанатам відвідувати наступні матчі Євро-2020. Кричалку фанатів під час матчу на Євро він вважає спланованою провокацією українських націоналістів. У самій спілці Європейських футбольних асоціацій на заяву російського депутата поки не відреагували. Кричалку українських футбольних фанатів про Путіна вигадали та вперше виконали уболівальники харківського «Металіста» 30 березня 2014 року під час маршу з фанами донецького «Шахтаря». 17 червня Україна з рахунком 2-1 виграла свій другий матч на Євро-2020 проти Північної Македонії. Після двох матчів Україна посідає друге місце у групі. 21 червня українці зіграють зі збірною Австрії.